Скільки років вашій мрії? Мрії ж учасників товариства інвалідів-спинальників нині виповнилось 20. У Чернівцях не так багато громадських організацій з таким стажем. Товариство «Мрія» нині налічує 45 учасників. Пані Лариса тут з перших днів існування об'єднання. Жінка пригадує чимало приємних моментів, які пережила разом зі своїми друзями. Багато раз виїжджали на природу, вивозили інвалідів, організовували спартакіади для інвалідів. Це дуже гарно. Святкуємо завжди кожен рік новорічні свята. Свої перші дні у цьому теплому та дружньому колективі пригадує і пан Сергій. Я був трошки моложе, там трошки інше. Це було цікаво, стільки багато таких, як я, і в одному місці зібрано. Голова організації Любов Свириденко нещодавно стала на ноги і своїм прикладом доводить, мрії збуваються. Та за словами жінки, є безліч проблем, які ще потрібно вирішити. Доступність, звичайно, засоби гігієни, тому що коли прописують ці засоби гігієни у довідках МСЕК, що вони потрібні, люди ними користуються, а їх немає в наявності, це досить важко. Про складнощі життя цих людей знає і екс-секретар міської ради. За роки керування Чернівцями Віталій Михайлішин постійно співпрацював із громадськими організаціями інвалідів міста. Тож вони запросили його на своє свято. Мій телефон, я думаю, я працюю у кожного з них. Якщо потрібна, то допомога від мене буде не в залежності від посади і не в залежності від того, де я буду працювати. Привітати з ювілеєм учасників товариства «Мрія» прийшли політики та громадські діячі. Серед них і депутат обласної ради Андрій Білогорка. Все, що я можу, все, що в моїх силах, я буду намагатися зробити, щоб спільними зусиллями ми долали всі перешкоди, які є і на вашому, і на моєму шляху. Після офіційної частини розпочалось справжнє святкування із музикою та танцями.